Як давно ви закінчили школу? Чи пам'ятаєте свій випускний вечір? І чим відрізняється формат святкування тоді і зараз? Ну, насправді, закінчив ще школу в 2011 році, але з приводу святкування, напевно, не знаю, оскільки зараз молодь трішечки з іншим світосприйняттям, напевно, все-таки в стилі музики, в стилі святкування вони більш такі, скажімо так, розкутіші, ніж ми були. Випуск відрізнявся тим, що було більше урочистостей, було більше присутніх людей. Святкували в школі, в їдальні шкільній, після урочистої частини пішли в шкільну їдальню і з батьками відсвяткували. Танці, можливо, були? Ні, танців не було, просто посиділи з батьками, погуляли, пішли зустрічати сонце. Зустріч сонця була, це традиційно. Лінійка була, все, яка полагав, урочиста, і нас привітали всі батьки, друзі і так далі. Потім ресторан, віддихнули, і розсвіт зустрічали, їздили на річку, та й все. Так ми святкували випускний вечір. А зараз от як святкують, а можливо, як за кордоном святкують? За кордоном я теж не знаю, тому що я працюю, в мене немає часу навіть на це дивитися, отак от. А тут як святкують, і зараз, я думаю, що так само, певно, лишилося. Спокійний, звичайний, в школі, в випускних гарних платтях, всі в гарному настрої. Чим зараз відрізняється? Мабуть, знову, да, новації, які надійшли на сьогоднішній день, дуже багато креативу, да, запрошують, хто там, артистів до виступу. Я жив в селі, не було тоді, в той час чогось не було, не знаю, ну, нас так не заведено було. А урочистості, можливо, якісь? Не було. Доці робив, зараз скажу, в якому 2004-му, як, заказували кафе, йшли гуляли, а потім йшли всі, було застолье. От так от. Ну і зараз так само. Ми відпочивали в кафе, в ресторані там. Ну, у нас був тамада, було доволі весело, там різні конкурси в такому плані. Ну от в мене зараз товариш закінчив академію, то от вони їдуть за кордон. Доволі непоганий відпочинок, мені здається. Як давно ви закінчили школу? Чи пам'ятаєте свій випускний вечір? І чим відрізняється формат святкування тоді і зараз? Школу закінчила давно, ще в 87-му році. Формат святкування. Ми святкували, певно. Тут перейду на русский. Более душевно, более тесная компания. Это было в стенах школы. Был накрыт сладкий стол, бутерброды. Я слышала такое, что отказываются от празднования и передают деньги. Это не секрет, что у нас в стране идет война. И передают фонд ребятам на передовой.